На Тернопільщині викрили підпільний цех з виготовлення та зберігання алкогольних напоїв. Незаконний бізнес облаштував житель села Струсів Теребовлянського району. Чоловік зберігав готову продукцію під марками відомих українських брендів у пляшках та ємкостях без дотримування будь-яких санітарних норм. Товар він продавав у магазинах та закладах громадського харчування Тернопільщини та сусідніх областей. Як з'ясували у поліції, чоловік підробляв не лише алкоголь, але й сигарети. В ході проведення санкціонованих обшуків під процесуальним керівництвом прокуратури Тернопільської області по місцю проживання жителя Теребовлянського району Тернопільської області було виявлено та вилучено близько 500 літрів спиртосумішей, також 200 пляшок готової акцизної продукції горілчаних виробів різних торгових марок. Підроблену продукцію правоохоронці вилучили та відправили на експертизу. Також у поліції встановлюють причетних до нелегального бізнесу.